Майстром спорту України стала плавчиня Анна Сербицька. Це перше присвоєння звання на Закарпатті з початку повномасштабної війни. До цього здобутку дівчина йшла 2 роки. На змаганнях в Словаччині плавчиня виконала нормативи на дистанціях 50 метрів вільний стиль та 100 метрів батерфляй. Я очікувала виконати норматив тільки на 50 метрів вільний стиль, а 100 метрів батерфляй була вже останньою дистанцією. Ми вже ні на що, можна сказати, не очікували, і тут так вийшло. Безпосередньо перед змаганнями в мене завжди мандраж, дуже сильний, може підняти температура і так далі. А вже коли вже ми приїхали на змагання, вже знаходимося в залі басейну, вже так, допливемо. Дівчина тренується 2 години на день в спорткомплексі «Буревісник». Голова спортивного клубу «Олімпік», вихованкою якого є новоспечений майстер спорту, розповідає, тренування припинили через війну і відновили в березні. Через воєнний стан змагання в Україні скасували, і спортсмени шукали, де показати свій результат. Ми не планували на цих змаганнях, щоб Аня показала майстра спорту. І це, чесно кажучи, було просто дивовижно для всіх нас, тому що вона доплала, подивилася на табло, не зрозуміла, що виконала, ми не розуміли, що відбувається. Але наразі одна дистанція – майстер спорту, друга дистанція – майстер спорту. І важливість змагань, тому що на чемпіонаті України це виходить, що ти дуже відповідальна, вона дуже відповідальна і вона до цього ставиться. А тут вона прийшла, вона бачила, що вона найкраща, вона плила в своє задоволення і в ітозі ми маємо майстра спорту на 2 дистанціях. Тренер з плавання Юрій Пісарєв розповідає, для кожного виду спорту потрібна своя статура. І Анна Сербицька – природжена плавчиня. Аня якраз підходить до плавання ідеально. І вона дуже відповідальна, так? Гнучка, сильна і координована. І оці всі фактори, вони впливають, і тому у нас з цим проблем нема. Так що ми готуємося далі. Я думаю, що на цьому вона не зупиниться. Так що надіємося тільки на краще. Закарпатка Анна Сербицька стала 3-м майстром спорту з плавання в області. Дівчина займається спортом 6,5 років і показала відмінний результат. Як для плавання, 6 років заняття плаванням і виконання майстра спорту – це досить таки хороший результат. Так, тобто організм ще не виснажений, відповідно, скажімо, що є великий запас потужності, як куди, так би сказати, рухатись далі. Зупинятися на досягнутому плавчиня не планує. Буде йти до звання майстер спорту з міжнародного класу.